100 мільйонів євро на відбудову шкіл та університетів. Євросоюз допоможе Україні реконструювати близько сотні навчальних закладів. І це лише частина допомоги від Європи українській сфері освіти. У Києві підписали угоду про співпрацю між Україною та ЄС, у рамках якої школярі, студенти, викладачі, а також спортсмени отримують повний доступ до міжнародної освітньої програми «Erasmus+». Що це за програма і як вона допоможе нам побороти виклики війни? Євген Бригар розповість. «Erasmus+» – програма Євросоюзу, що підтримує проєкти у сфері освіти, молоді і спорту. Річний бюджет у 28 мільярдів євро допомагає реалізовувати безліч ідей. І вже зовсім скоро втілювати в життя певні проєкти зможе і Україна. Про це віце-президент Єврокомісії Маргарітіс Хінас повідомив під час візиту до Києва. Україна зможе брати участь у всіх заходах «Erasmus+» з наступного року. Це передбачає 5 мільйонів євро підтримки для створення цифрового середовища у сфері вищої освіти в Україні, що зробить дешевшою участь українців, які братимуть участь у такому навчанні. Україна та ЄС рухаються в одному напрямку у сфері освіти, до того ж із надзвуковою швидкістю, зазначив Маргарітіс Хінас під час зустрічі з міністром освіти України Оксаном Лісовим. Зокрема, відтепер двічі на рік відбуватимуться двосторонні зустрічі, на яких обговорюватимуть нові освітні ідеї. Але допомога відчувається вже. Ми потребуємо 7 мільйонів підручників. Сьогодні Європейський Союз уже коштом Європейського Союзу надруковано 500 000, і ще 500 000 передбачає наша домовленість сьогодні. Україна – єдина держава, яка поки що не є членом ЄС, але при цьому має повний доступ до програми «Erasmus+». Це прояв підтримки, наголосив Маргарітіс Хінас під час зустрічі вже з міністром молоді та спорту України Вадимом Гуцайтом. Підписаний лист, що ми можемо вже брати участь в нашій молодіжній організації та спортивній організації, такі як, наприклад, наш Національний олімпійський комітет, може підготувати програму і надіслати в «Erasmus+». І якщо ми на конкурентних засадах отримуємо перемогу, то можемо отримувати кошти на розвиток олімпійського руху в Україні, на відновлення інфраструктури. Відновлення спортивної інфраструктури – лише один із напрямків, які Україна зможе втілити в життя за допомогою європейської програми. За даними Мінспорту, в Україні пошкоджено або зруйновано 343 спортивних об'єкти. Програма «Erasmus+» допоможе реконструювати ці об'єкти. А відтак місць для тренувань сотень українських спортсменів, які нині змушені тренуватися за кордоном, стане більше. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».